Вітаю вас. Є такий вислів: ми ніколи не знаємо про реформи, чи вони вже є, чи вони ще будуть. В Україні чи то реформи не справжні, чи то ефект від них надто відтермінований, бо позитивних зрушень, принаймні в аграрному секторі, поки не видно. Ми, назло невмілим реформаторам, сьогодні в агросвіті продемонструємо успішні приклади волинського агробізнесу. Проаналізуємо з експертом, як таких прикладів зробити більше. Традиційно зачепимо культурний простір. А перший сюжет про те, як зберегти здоров'я споживачів своєї продукції і добре на ній заробити. Жодного кілограма мінеральних добрив, ніяких пестицидів, геномодифікованого насіння чи стимуляторів росту для худоби. За такими принципами господарюють у Старому Порицьку Іваничівського району на місцевому підприємстві. Зайнятися цим бізнесом свого часу вирішив столичний фінансист, виходець з цього села Валентин Обштер. Бізнесмен каже, що чимало знайомих скептично поставилися до ідеї зайнятися органічним сільським господарством. Коли ми починали фінансувати село, то багато хто таки говорив, що хочеш закопати гроші чи втратити їх, значить, закопай в сільське господарство. Справа в тому, що почалось все, напевно, з двох факторів. З того, що якби мені самому подобалася ідея такого, знаєте, так, повернення до витоків. Ідея самого цього землеробства без органічного, без використання всіх цих хімічних засобів. Тут немає нічого нового в цій технології. Це навпаки повернення до старих методів. Ми і без плуга працюємо. Це теж якби повернення до тої сохи, можна казати. Відповідно, у нас там ж затрати на солярку на гектар, там же ж значно менше. Про те, що на підприємстві «Старий Порицьк» не використовують хімії, свідчить сертифікат авторитетної європейської установи. Кожного року її інспектори перевіряють ґрунти і продукцію господарства. Тому, щоб відповідати заявленим стандартам, потрібно чітко дотримуватися технології без винятків. До кожної худоби, до кожної рослини, до кожної тварини треба мати індивідуальний підхід. Треба бачити, що їй бракує, що їй дати. Тому що традиційно, да, гоняться за грішми, за молоком. Тобто, щоб отримати якісь кошти, там сиплять все, що там тільки можна. Да, от як білки, там протеїни, третє, десяте, все, що можна, напічкують, та худоба, хоп-хоп, дві лактації там корова дала, і практично її вже вивезли на м'ясо. А тут підхід. У нас корови по 10, по 8 лактацій є. Але вони споживають тільки натуральні харчі, тобто натуральний силос, натуральний сінаж, приякісні, хороші заготівці. Розумієте, що вийти на такий рівень, це ж були збиті коліна, якась побитий лоб. Але розумієте, цю технологію було дуже важко впровадити. Не відносно як з тваринами, а відносно переламати людей. Люди ж вони привикли працювати, як книжка пише, як там їм союз оцей забив голову, що треба сипати, травити все підряд. Відмова від сучасної агрохімії не передбачає відмови від сучасної техніки. Зоотехнік Тетяна Матіюк працювала на фермах радянського зразка і каже, що тепер значно легше. Набагато легше, наприклад, так як мені з людьми менше людей працює. Там було, ну як, тяжче, зараз набагато легше. Що їсти роздавали вручну, там сапетками тими чи. А що тепер кормороздатчик роздав? Тут людина одна тільки обслуговує скільки корів. Було 10 доярок чи 12, а тепер доє тільки 3 доярки, те саме поголів'я, ще й навіть більше. Нові стандарти господарювання не лише полегшили працю людей, а й дозволили не надто перейматися погодними умовами. Микола Юсковець запевняє, що навіть відсутність травневих дощів не позначиться на врожайності. Обробляється земля от на таку глибину, на 5 сантиметрів обробляється земля. Але і ми її за рахунок цього не сушимо. Тобто ми на оцю глибину тоді, як я вам розказав, культивацію зробили, відрізали вологу. І на вологу землю ми положили насіння. Тобто зараз от може бути місяць-два, не бути взагалі дощів. А воно за рахунок того, що воно лежить на волозі, зерно має властивість проростання. Зверху йде тепло, а знизу йде волога, тяне. І зерно проростає, тягнеться до світла, виходить воно на поверхню. От вже у нас зерно вийшло. Воно повністю от здорове. Нема ні грибка, нема ні ще нічого. Взагалі. Тут нічого не обробляється, ні інокулянта, ніякого грибка. Ну, взагалі, вона повністю здорова, така, як має бути.
Тобто зараз йде період кущіння, вона все, зараз виходить, вийде фазу трубки. І на що саме буде характерно? Що вже в травні місяці, наприклад, не буде дощів, і рослина пригнічується, бо нехватка вологи от буде в людей. А за рахунок нашої технології корінний вище йде в землю, корінці знаходять оці капілярні волосочки такі, і за рахунок оцеї глибинної вологи тянуть вологу і ростуть. Нині господарство «Старий Порецьк» продає молоко місцевому переробному підприємству на загальних умовах, без врахування якісних показників. А узбіжжя майже все торік купили швейцарці як органічну продукцію, і це дало суттєвий прибуток. Щодо рентабельності, давайте поділимо це на дві частини – тваринництво і рослинництво. Тваринництво – це практично нуль, а якщо взяти до уваги ще те, що держава не виконує своїх зобов'язань по поверненню 50% вартості будівництва тваринницьких комплексів, то там, скажімо так, горизонт повернення інвестицій взагалі виглядає так сумненько. Рослинництвом у нас все дуже добре. Якби провести в нас семінар і показати, скажімо, рентабельність рослинництва при нашій схемі, я думаю, багато хто з агрохолдингів був би так приємно вражений нашою рентабельністю. Коли тут цей колгосп працював по 12-му році по обичній технології, наприклад, врожай був пшениці там 50-60 центнерів з гектара, да? Корова давала там 4 тонни молока. Але це за умови, що корова їла шроти, макухи, концентровані корми. Що там тільки хотіла, то й давали. Жом, закваски, ну що тільки хотіли. В поле вносили всі гербіциди, шміргіциди, міндобриво, селітр, все, що тільки можна. Тобто получали такий результат. А на сьогоднішній день, коли ми почали працювати, корова ж наша давала 3700. На другий рік, в 2013 році, ми вийшли на 4200. І якщо взяти цей рік, ми вже практично зараз, вже за 3 місяці на корову дали, виходимо, на 6 тонн. Це при органічній технології, практично нічого нема. А якщо взяти про поле, то ми торік з пшениці взяли чистими 40 центнерів з гектара. 40. Це за умови, що ми перше брали 25-22, а торік ми вже взяли 40. І цього року я жду результат 55. Незабаром Старому Порецьку планують відкрити лінію з виробництва твердих сирів. Це дозволить не продавати молоко за безцінь, тим паче вже укладено попередню угоду на продаж елітних сортів сиру з однією з крупних вітчизняних торгових мереж. Далі від виробництва йдемо до переробки сільгосппродукції. У цьому секторі є також чимало фахівців, закоханих у свою справу, які зуміли зайняти достойну нішу на ринку. Один з таких – Ігор Ярмощук з Берестечка. Тут колись була хлібопекарня, що в умовах ринку виявилася незатребуваною, і підприємство збанкрутувало. Інвестор, який викупив виробничі приміщення, відмовився від випічки хліба, втім кардинально профіль не змінив. Нині він виготовляє макарони і не скаржиться на попит. Ну, наразі ми маємо приміщення бувшої хлібопекарні, млин і плюс цех, який виробляє макаронні вироби. І воно, в принципі, все взаємопов'язане, воно є такий завершений цикл. Тобто заходить пшениця, мелиться на млині, потім мука поступає, виробляємо макарони. Пшениця місцева? Пшениця різна, тому що ми стикнулися з ситуацією, купована мука створює багато проблем, тому що немає постійності в якості, може бути добра, потім погана. А ми більш-менш шукаємо якісь такі крупні запаси, в кого є фермерів, там по 100 тонн, по 200. Дивимося, робимо якісний аналіз, вона підходить, її ми її беремо, значить мелимо цю пшеницю. Мука йде на макарони, а там вищий сорт. А перший сорт там забирають, там хлібопекарні забирають, там висівку забирають, там теж фермери, які там годують худобу. Але була така думка, що наша пшениця для макаронів не підходить. Ну не завжди. Це залежить дуже багато від того, як нею займається. Тобто сорт, знов таки процес її, значить, вирощування, все. Ну дуже погода залежить, але якщо, в принципі, солідний, скажімо так, який людина господарює на землі, в нього якість більш-менш повинна бути. Мікрокомп'ютер це все діло безпосередньо контролює, замішує тісто. Воно
два тістоміси, значить його перемішує до необхідної кондиції, і тоді екструди його пресує під високим тиском, там стоїть вакуумний насос, викачує з нього повітря з тіста, і оце маємо наразі спіраль. На півфабрикату, то воно виходить після попередньої підсушки, вони є такі, ну, вже досить вони тримають форму, але вони ще є вологі, їх потрібно ще порядка 6-7 годин. Спеціальний процес ферментування сушки воно повинно пройти, для того, щоб воно при варці воно тримало, ну, не розварилося, було таке, як треба. Ігор Ярмощук не мав достатньо фінансового ресурсу, щоб з нуля налагодити виробництво. Довелося викручуватись. Придбав суттєво пошкоджену італійську лінію з виробництва макаронів і відремонтував аж на військовому заводі, бо більше ніхто не хотів за це братися. Навіть щоб запустити млина, довелося чимало гуль набити. Саме приміщення, де, допустимо, це зараз виробництво організоване, воно просто були стіни. Без вікон, без дверей, без даху, без нічого. Так якось. От. Я, наприклад, коли сюди прийшов, перший план мій був проєкт, це був млин. То я з нього починав. От. Я планував, що ми, значить, буде куплятися пшениця, молотися мука, продаватися, і якось цього щось буде. Воно вийшло трошки не так, тому що досвіду не було. От, купив пшеницю, поняття велико не мав, що за пшениця. От змолов, а це мука нікуди не йшла. Тобто мені просто потім перемололи на осипку, продали на базарі. Здешевити собі вартість продукції, а відповідно поліпшити своє становище на ринку Ігорю Ярмощуку вдалося за рахунок енергоощадного проєкту. Він, спираючись на європейський досвід, сконструював газогенераторну установку, що повністю забезпечує підприємство електричною і тепловою енергією. Млин, який ви бачите, і макаронка повністю працюють от в день на електроенергії від генератора. От, вночі ми працюємо від РЕСу, тобто від електромережі. Тому що вночі електроенергія набагато дешевша, ми вночі беремо звідси, а в день ми працюємо на цьому. От. Ну і вийшло як, що так само максимально задіює це тепло, яке є в процесі горіння газу і виробництва і від мотора. І виявилося так, що нам котел не потрібний. Тобто оці всі дрова, які раніше горіли в котлі, тепер горять в газогенераторі. Тільки їх трохи треба подрібнити. От. І плюс маємо світло. От. За рахунок того виїжджаємо. Література по газогенераторах є, в принципі, я нічого нового не придумав, але вони всі потребують сухого пального. Тобто воно повинно бути сухе, нижче 20% сухості. У нас вийшло так, що в нас горить все. Тобто немає різниці. Сире, сухе, горить все. От просто в процесі виділяється багато пари, ми зробили такі відділячі, воно відділяє пару і вона просто конденсується і стікає. Колись на території хлібопекарні був сад. Втім, наприкінці 90-х від нього фактично нічого не залишилося. Нині власник підприємства посадив новий. Каже, це не для бізнесу. Ми не робимо садок по якихось там зразках, аналогах, там, чи польських, чи якихось там промислових садків. Це так, просто от, чисто для себе, для душі. От садок більш-менш сформований, наскільки його вдалося сформувати. От, щоб він... Зараз воно весна, ще немає листів, але видно дуже добре крони дерев, тобто як вони розігнуті, от там видно. Звичайно, є врожай, але справа не в ньому, тому що це так просто для людей, тобто, щоб кожен, хто працює, міг собі прийти, взяти там чи сливку, чи яблуко, чи грушку, міг собі з'їсти. Чисто так в садку посидіти навіть, от, щоб просто відпочити. Може, якісь міри до мене теж для душі часом буває, це все набридне. Від осікатора візьму, трошки по садку похожу, пообрізаю. От, якось отак. Маємо хороший приклад оптимізації витрат на енергоресурси в Берестечку. Далі поговоримо про інші економні технології, доступні для волинських аграріїв. У нас у студії експерт з енергощадості Григорій Корень. Дякую, що до нас завітали. Григорію Костянтиновичу, як ви оцінюєте досвід Ігора Ярмощука, сюжет, про якого ми щойно бачили? Однозначно, це позитив. І дякуючи таким ентузіастам, ми тільки можемо розуміти, що наскільки у нас є великий потенціал і в самих спеціалістах, і в самих технологіях. Я би хотів би наголосити, про що ми неодноразово вели мову, про те, що в сільському господарстві сьогодні досить великий резерв використання енергоресурсів, біоресурсів в першу чергу. Я що хотів, на що хотів наголосити? Що, скажімо, використання таких, як біодобрив, навоза, так? Який перетворюється в біогаз з допомогою не зовсім складних установок,
просто немає теж ентузіастів у нас для того, щоб довести цю справу до кінця. Але результат досить значний. Скажімо, біогазова установка в китайців, де 3-4 свині, кілька корів, вона повністю забезпечує сім'ю і газом, і саме головне, ми отримуємо при цьому високоякісний біогумус. Це той, так сказати, необхідний продукт для підвищення врожайності, який приводить до підвищення врожайності в 3-4 рази. Термін окупності таких установок, як вже і свідчить і наш український досвід, це спеціалісти Вінницької області, Одеської області, півроку, максимум півроку. Ми отримуємо і біогаз, який можемо використовувати для опалення житлового будинку, для, скажімо, отримання електричної енергії, тому що він теж перетворюється потім в енергію механічну. Що можна генератор? Генератор, і ми отримуємо електричну енергію. На Волині зараз йде, я б не сказав би, широкому масштабі, але у всякому разі вже є початок того, що приміняють енергію сонця, використовують енергію сонця для отримання електричної енергії і теплової енергії. Ну, повинен сказати, що ну, але Волинь не дуже сонячний регіон. Чи це перспективно? Але в нас кращий сонячний регіон, як в Німеччині. По солярової енергії, це падіння сонячної енергії на 1 метр квадратний, у нас влітку 1050 Вт на метр квадратний на Волині. Ну, в Криму про 1400, це значно вище. А в Германії порядка 850-900. Тобто на Волині більше. У нас вже є до десятка сонячної електростанції 10 кВт. З минулого року, згідно постанови Кабінету міністрів, дозволяється до 30 кВт по зеленому тарифу вмонтувати. Уже є сьогодні у нас громадяни, які успішно таку електростанцію будують. Взимку така установка буде ефективною? Значить, взимку вона ефективна в наших умовах на 25-30, до 40% навіть. От коли дні в нас бувають такі, що там, скажімо, 0 градусів чи плюс 5, це установка дозволяє нагрівати воду до 45-50 градусів. Це велика, так скажімо, має значення для тих особливо, хто потребує гарячої води, скажімо, хто-то має там кілька корів, де треба для підмиву виміни, для мийку посуди і так далі. Це там термін окупності досить швидкий, півтора-два роки, не більше. А скажіть, будь ласка, з державою що потрібно узгоджувати? Наскільки складно це бюрократично встановити в себе таку систему? Чи потрібно багато якихось дозволів від чиновників? Дозволів багато не потрібно. Більше того, що в постанові заявлено, що категорично забороняється відмовляти продаж електричної енергії. Але справа в тому, зробили таку вілку, що якщо, скажімо, у вас є дозвіл на 5 кВт сьогодні, а ви хочете встановити 10, скажімо, кВт, да, сонячних панелей, то на інші 5 кВт потрібно брати технічні умови і платити. Якщо це однофазна сітка, це десь порядка 800 там, з лишнім гривень за кожен кВт. І якщо трьохфазна, там трошечки вище, там 900 з лишнім гривень. Це породжує таке, що я готовий продавати, скажімо, але спочатку заплати за те, що тобі дозволили. Так? От. Я рахую, що це не зовсім вірно, тому що якщо є мережа рядом, є технічні можливості і є при цьому фінанси, то чому це і не зробить простіше? А скажіть, будь ласка, от волинські аграрії, як вони ставляться до таких технологій? Ви ж, напевне, не раз спілкувалися. Чи охоче люди йдуть на те, щоб принаймні пробувати, дізнаватися? Ну, ви знаєте, у мене постійні зв'язки з фермерами в Волині. Я з великими господарствами ще не мав розмови, а з фермерами я часто спілкуюся. Ну, одне що, це все-таки фінанси. Це фінанси, тому що, скажімо, якщо в інших країнах, і ми це знаємо, значить, там держава дуже багато дає преференцій,
де можна взяти і кредит. І в нас теж кредити дають, там до 25% може держава, скажімо, відшкодовувати кредити, і саме тіло кредити, і проценти, але досить багато проблем із оформленням і так далі. Дозволено до 30 кВт, так, влаштовувати. Але не дозволено ввозити. Наші спеціалісти, оці, що зараз мають, от уже продають електроенергію, да? Я цікавлюся, як ви довозите, тільки по одній панелі. На польській стороні залишає там 20 панелів, і це за день він оцих таких човнікових операцій проводить з тим, щоб закрити це своє питання. Розумієте, це безглуздя просте. У нас таке часто з законодавством трапляється. Я вам дякую за розмову і за інформацію. Сподіваюся, що незабаром, скоро чи не в кожному волинському селі буде стояти така електростанція. Я надіюсь теж на це. Агросвіт – це не лише бізнес, не лише сільське господарство. Українська культура має найглибші корені в селі, у світогляді людей, які працюють на землі. В нинішніх економічних умовах вітчизняні чиновники кошти на підтримку культури в районах виділяють вкрай неохоче. А от Берестишківський міський голова вважає, що такі витрати не менш важливі, ніж інші першочергові. Берестечко, зважаючи на розташування, інфраструктуру і традиції, має стати центром нової об'єднаної громади. Тут досі працює лікарня, є автостанція, вистачає площі адміністративних приміщень та інше. А от будинок культури програє чи не всім сільським клубам навколо. Міський голова Валентина Залевська каже, що вже є готове рішення цієї проблеми – завершити ремонт приміщення колишнього кінотеатру. Сцена там вже зроблена, лишилося оце оздоблювання роботи. Сюди ми плануємо перенести будинок культури, який у нас зараз на даний час знаходиться в аварійному приміщенні. Там дах фактично зруйнований, запротікає, стеля обвисла, на голову людям може в будь-який момент впасти. Вікна диряві, двері диряві. Це приміщення теж старе, воно перероблене з колишніх якихось царських конюшень і адаптоване під будинок культури. Але якби нам вдалося оце приміщення дозавершити, ми мали би чудовий центр культурного життя Берестечка і взагалі нашої майбутньої територіальної громади. Лишилися лише оздоблювальні роботи. І ціна цього питання в цінах 2016 року – це 2 мільйони 919 тисяч. У Берестечку планують, що відповідне приміщення кінотеатру стане центром культурного життя громади. Крім концертів, тут збираються приймати різноманітні делегації. А ще хочуть перенести сюди місцевий музей. Музей налічує 1500 експонатів і музейних предметів, які не всі експонуються, деякі знаходяться у відділі фондів, тому що площа експозиції не дозволяє виставити все на огляд людям. Так що, якби було краще приміщення і більше, то можна було б створити набагато більшу експозицію і розширити музейні фонди і площі експонування музейних предметів. Нещодавно декілька дітей з Берестечка здобули право представляти район на обласному музичному конкурсі. Валентина Залевська розповіла, що навіть не було змоги належно підготувати їх до виступу через холод в приміщенні нинішнього будинку культури. У нас є таланти, в нас є діти, яких показати треба, яких треба пред'явити на достойній сцені, а не в тому тісному зальчику, де вони там всі на кучку тісняться. І от так, і знаєте, дуже-дуже скромні умови. Якби це приміщення функціонувало, якби воно було нормально зроблене, ми б сюди багато чого могли зробити. У нас є чудові аматорські колективи. На жаль, умови такі, що виступати не маємо де. Не маємо, тому що в цьому будинку культури, який є на даний час, людей посадити в залі, це опалення немає. Ви уявіть собі, як сидіти в приміщенні, яке не опалюється. Крім того, як виступати от нашим артистам, нашим самодіяльним артистам, якщо приміщення не опалюється, це за годину виступу, тиждень хворіти. Частину коштів на ремонт приміщення для нового будинку культури погодилась виділити районна влада. Далі питання за областю. Перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик гарантує підтримку. Я думаю, що ми повинні тут застосувати комплексний підхід, зважаючи на те, що реконструкція велась, але рік тому, з січня, вона призупинена, туди ні копійки не вкладено, і фактично тратяться
кошти на охорону того всього, щоб його не розікрали. Як цей об'єкт спробувати включити в Державний фонд регіонального розвитку? Або застосувати кошти інших міжнародних, можливо, донорських структур? Як бачимо, не все так погано у нашій хаті. А до Великодня ще щось підбілимо, відремонтуємо і буде ще ліпше.